І відразу будемо говорити про освіту, про абітурієнтів. Отже, запрошення на національний мультипредметний тест уже сьогодні почнуть отримувати випускники шкіл. Там буде вказано точну дату та адресу проходження тестування. Про це нагадують на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. З міркувань безпеки місця проведення тестувань в Україні розголошувати не будуть. Не поширювати цю інформацію просять і тих, хто складатиме іспит. Ну і зазначимо, основна сесія тестування розпочнеться 5 червня і завершиться 23-го. Для учасників для участі зареєструвались уже понад 281 тисяча українців. З них 23 тисячі проходитимуть тест за кордоном. Тетяна Вакуленко, директорка Українського центру оцінювання якості освіти, з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку. Добрий ранок. Ну, давайте почнемо з того, чим оцей національний мультитест відрізняється від ЗНО. Насамперед, це те, що це комп'ютерне оцінювання. За один раз учасник пройде оцінювання з трьох навчальних предметів. У той час, коли ми говорили про зовнішнє незалежне оцінювання, це були повноцінні тести, кожен з яких тривав 3 години, і учасники зазвичай обирали 4 або 5 навчальних предметів. Тут кількість предметів – це лише 3. 2 обов'язкових є предмети – це українська мова, математика. Також учасник може обрати 3-й предмет – з такого переліку – це іноземні мови, історія України, біологія, хімія або фізика. Одразу після тестування учасники отримують свій результат в тестових балах на екрані. Це також надбання комп'ютерного оцінювання. Тестування можна буде пройти не лише в Україні, а й за кордоном, коли як зовнішнє незалежне оцінювання безперечно відбувалося лише в Україні. Чи є певна технічна особливість в тому, що ось така велика кількість людей, ми вже подали цифру, 23 тисячі осіб будуть проходити цей тест за кордоном? І щодо організації, щодо, скажімо, контролю якості виконання цих тестів? Це безпрецедентний виклик. Безперечно, організувати оцінювання за кордоном надзвичайно складно, тому що в Україні немає закладів освіти, які би працювали постійно за кордоном. Відповідно, ми маємо домовитися з міжнародними партнерами про відкриття комп'ютерних аудиторій. Ми маємо залучити україномовних педагогів, які би працювали в тих тимчасових екзаменаційних центрах, які відкриті за межами нашої держави. Ми маємо упевнитися в тому, що всі технічні вимоги, які ми висуваємо до пунктів тестування, будуть виконані. І ми маємо супроводжувати оцінювання впродовж цього тестування за кордоном. Відповідно, маємо дуже добре налагодити нашу дистанційну комунікацію. Минулого року нам це вдалося. Ми мали понад 26 тисяч. Ми маємо цього року понад 26 тисяч зареєстрованих за кордоном. Минулого року це було 24 тисячі. І сподіваюся, що досвід минулого року допоможе нам протестувати і цьогорічних вступників. Чи зрозуміла зараз вже географія? Я маю на увазі саме ті, хто будуть тестуватися за кордоном. В яких країнах, де найбільше і де, власне, процес організовувався? Безперечно, для того, щоб забезпечити реєстрацію учасників за кордоном, ми спершу отримали такі домовленості від 32 країн, і це представники 53 міст. Ми говоримо майже про всі країни Європи, окрім цього, Сполучені Штати Америки і Канада. Чи це тут такий технічний момент? Якщо абітурієнт кілька років тому здавав тест ЗНО і так нікуди не вступив, чи може він його використовувати цього року, чи ні, тільки оцей мультипредметний тест? Результати для вступу можна використовувати цьогорічного, очевидно, національного мультипредметного тесту, минулорічного національного мультипредметного тесту, а також зовнішнього незалежного оцінювання 2021 року. Тобто учасник має 3 таких результати, які може використовувати. А чи змінилися питання у порівнянні з тими, які були на ЗНО? Я розумію, що, напевне, скоротили їхню кількість, оскільки 3 предмети тепер в одному треба здати за один тест на кожен по 60 хвилин, поправте мене. Чи змінилася складність цих питань? Тому що ми розуміємо, що війна, і блекаути, і доступ до освіти зараз у всіх різний.
Ви абсолютно праві, що ми говоримо про три тести, які проходять учасники впродовж 3 годин, тобто приблизно по 60 хвилин можна виокремити на кожний тест. Водночас учасник самостійно розподіляє час. Щодо складності, всі тести побудовані на основі програм зовнішнього незалежного оцінювання, тобто вони відповідають тому, що ми раніше перевіряли в зовнішньому незалежному оцінюванні. Але з огляду на формат, у нас немає завдань з відкритою формою відповіді, з наданням розгорнутої відповіді. Тобто немає тих завдань, які є традиційними для зовнішнього незалежного оцінювання. Так само, як і немає аудіювання, до прикладу, в тестуванні з іноземних мов. Оскільки тестові форми значно є коротшими, то можна сказати до певної міри, що загалом це оцінювання дещо простіше, але ми також маємо розуміти, що докладається інші складнощі, а це можливість швидко перебудуватися, перелаштуватися. Потрібно пройти 3 тестування за короткий такий проміжок часу, тобто від української мови швидко перейти до математики, а також до 3-го предмету. Також ми не можемо забувати про ту безпекову ситуацію, яка є, про потребу переходити в укриття у разі повітряної тривоги, про можливе відключення електроенергії тощо. Тобто сказати, що це більш проста випробування, ну, це можна тільки, якщо не враховувати всі інші обставини, які цей тест супроводжують. Щодо того, як формувалися запитання, завдання, навіть так скажу, до цьогорічного тестування, чи не було тут певної такої особливості, певного виклику? Ну, бо ви сказали, що це тестування не передбачає розгорнутих відповідей, але існують точні науки, де це тестування, ну, воно виглядатиме одним чином, як на мене. Існують натомість гуманітарні науки, де відповіді можуть мати певну варіацію. От як із цим, чи не було це, ну, я не знаю, проблемою, викликом? Розумію, що український центр вже понад 17 років проводить оцінювання. Серед і в оцінюваннях ми завжди мали завдання із закритими форматами, тобто завдання, які не передбачають надання розгорнутої відповіді, і ми маємо хороший такий потужний досвід щодо цього. Звичайно, коли ми говоримо про предмети природничого наукового спектра, то тут є значна кількість завдань, які передбачають розв'язування задачі і внесення відповіді у відповідне поле. Тобто ми говоримо про те, що учасник для того, щоб виконати це завдання, має дійсно акуратно розв'язати задачу і лише потім зможе відповісти на те запитання, яке поставлене. Тут не можна вибрати варіант відповіді тощо. Якщо ж ми говоримо з гуманітарних предметів, до прикладу, історія України, суспільно-гуманітарний предмет, то там є такі типи завдань, як відновлення історичної послідовності. Звичайно, це завдання передбачає, що учасник дуже добре обізнаний в історичному плині подій, розуміється на причинно-наслідкових зв'язках та тих чи інших подій. Комп'ютери і тестування, завжди здається, що тут може залишатися місце для маневрів, для шахрайства, для того, щоб піддивитися, як оце буде влаштовано, організовано. Цього року ми значно краще підготовлені, ніж минулого року з точки зору саме кібербезпеки, кіберзахисту. Минулого року учасники, на жаль, могли копіювати фрагменти текстових завдань і використовувати пошукові системи. Цього року ми це все заблокували також на технічному рівні. Є такий досвід міжнародних країн, інших країн за кордоном, які проводять подібні оцінювання, і всі їхні кращі практики ми використали, і це дозволить нам убезпечити себе від таких фальшувань. Тобто на цих робочих комп'ютерах інтернету не буде? Буде інтернет, але скористатися жодними додатковими вкладинками не можна буде. Саме тестування відбувається в інтернеті, в онлайні, тому інтернет обов'язково буде. Але відкрити додаткову вкладинку, окрім тієї, в якій, власне, відбувається оцінювання, буде неможливо. А телефони? Телефони, як і в класичній процедурі зовнішнього незалежного оцінювання, залишатимуться до входу в кімнату, де відбувається тестування, буде відведено спеціальне місце, куди учасники їх покладуть. Якщо учасник вирішить, що він не хоче класти мобільний телефон, і пізніше інструктори виявлять цей мобільний телефон, учасник буде позбавлений права продовжувати оцінювання, не отримає результат для вступу і, власне, не зможе вступити в омріяний університет. Тетяно, дякую вам дуже. Прям захотілося пройти цей тест і згадати шкільні екзамени. Тетяна Вакуленко, директорка Українського центру оцінювання якості освіти.